Віктор Медведчук і бізнес в Росії. Із циклу розслідувань нашої програми громадськість вже дізналася про те, як український політик створює і активно нарощує свою бізнес-імперію в Російській Федерації. Нафтовидобування, нафтопереробка, будівництво, вантажоперевезення суходолом і морем, бізнес-консалтинг – це далеко не всі напрямки діяльності компаній, які напряму чи опосередковано пов'язані із Віктором Медведчуком у Росії. Ця нова історія не просто яскраво доповнює цей ланцюжок викриттів про бізнес родини проросійського політика, якому російська влада сприяє різними способами. Ми виявили, що компанії так чи інакше пов'язані із родиною голови політради партії ОПЗЖ Віктора Медведчука та його соратника Тараса Козака вийшли на новий рівень. Долучилися до великого міжнародного проєкту – зведення спеціального терміналу і канатної дороги між Російською Федерацією та Китаєм. Її анонсують як перше в світі міжнародне сполучення такого типу. І, схоже, після закінчення будівництва його реалізатори отримують податкові пільги від російської влади для діяльності на кордоні двох країн. Про амбітне будівництво на Амурі у розслідуванні Максима Савчука. Протягом останніх кількох років російські ЗМІ нахвалюють амбітний транскордонний проєкт. Першу у світі канатну дорогу, яка має сполучити дві країни. Проект канатной дороги, которая соединит российский Благовещенск и китайский Хэйхэ, признан одним из самых крупных событий мировой архитектуры в 2019 году. Активные работы на российской стороне начнутся после выдачи разрешения на строительство. Время в пути займет не больше 5 минут, а интервал между рейсами не превысит и четверти часа. Протяженность переправы составит 973 метра. Это уникальный межгосударственный проект. Прежнего нерасторопного инвестора заменил другой, перспективный. Запустити канатну дорогу через річку Амур – ідея не нова. Перемовини між країнами відбувалися ще у 2013 році. А закінчити будівництво разом із терміналами, готелями і магазинами Duty Free планували до 2015 року. Але щось пішло не так, і будувати почали лише рік тому. Цю історію, в якій дивним чином переплелися Росія, Китай та особи, дотичні до українського проросійського політика, правильно було починати з географії, оскільки основні події відбуваються аж за 8 тисяч кілометрів звідси. Місто Благовещенськ – адміністративний центр Амурської області. Це далекий схід Російської Федерації. Особливістю міста є те, що воно прикордонне. З російського берега видно китайський – Хэйхэ. Хэйхэ – це міський округ у провінції Хэйлунцзян. Кордон між країнами проходить по фарватеру річки Амур. Така близькість Благовещенська і Хэйхэ часто рятувала росіян. В 90-е годы Благовещенск в шутку называли «Адидасник». Из Китая через этот город в Россию возили тонны спортивных костюмов. Гуляли толпы русских людей, которые просто приходили и затаривались сюда вообще всем, чем можно было только затариться. Відносини між російським Благовещенськом і китайським Хэйхэ унікальні тим, що понад 30 років між містами діє безвізовий режим. У 2018-му навіть святкували ювілей його підписання. До минулого року туристи перетинали кордон. Літом на паромі, зимою на катерах на воздушній подушці. А в листопаді 2019-го урочисто відкрився перший китайсько-російський автомобільний міст через Амур. Російські ЗМІ говорили про нього як про символ зближення двох країн. Россия и Китай стали ближе. Две части моста между Благовещенском и Хэйхэ соединены. Эти мостовые опоры как фундамент для растущего товарооборота с Китаем. По прогнозам, он должен вырасти до 3 миллионов тонн в год. Якщо побудують канатну дорогу, вона стане вже четвертим способом потрапити із Російської Федерації в Китайську Народну Республіку і навпаки. Влітку 2019 року відбулася урочиста церемонія початку будівництва. Китайські та російські будівельники синхронно залили по першому кубу бетону. Російська сторона до заливки першого куба готова. Бетон, тінь,
可以叫住。 Ось так виглядає будмайданчик зараз. Поки що тут лише намили пісок і провели електрику. Хто ж зводитиме канатну дорогу? Час розповісти про проєкт та історію проєкту детальніше. Її ми склали виключно з повідомлень і звітів на офіційному сайті уряду Амурської області. Бо, на жаль, детальної інформації нам просто не надали. Попри те, що ми заздалегідь надіслали інформаційний запит, в якому просили уточнити важливі аспекти. Отже, у 2013 році уряд Амурської області заявив, що активізувалася робота із китайською стороною, в тому числі щодо ідеї зведення канатної дороги. У 2014-му керівництво області прозвітувало, що готує і погоджує проєкт. 2015 рік. Уряди Росії і Китаю підписали угоду про будівництво та обслуговування канатної дороги. І після цього на 2 роки згадки про неї у звітах зникають. Аж поки в області не з'являється новий очільник – Василь Орлов. Цей день у мене хайші день за угоді сота. Вован Цін Сі Тінг, Джей Готхол Зі Сянму, Дян Чен Вей, Вован Лян Чен Шхида Мінпхень. Орлов демонструє готовність закінчити проєкт. І в коментарях влади щодо будівництва російської частини канатної дороги з'являється конкретика. Зокрема, стає зрозуміло, що архітектурною концепцією російського терміналу канатки займається голландська компанія UN Studio. А відтак на її сайті можна ознайомитися із тим, як він має виглядати. За офіційними повідомленнями, дорога матиме протяжність 973 метри, складатиметься з 2 кабін, кожна з яких зможе вмістити до 110 людей. А в 4-поверховий термінал входитиме міжнародний пункт пропуску, торгові приміщення та громадський простір. Закінчити будівництво планують у 2023 році і виключно коштом інвестора. У свою чергу влада регіону домагається входження в зону вільного порту для Благовіщенська, аби інвестор канатки у перспективі отримав податкові пільги. І все це, каже губернатор, заради туристів. Можна маршрут, условно, Пекін-Москва для китайського туриста, або Пекін-Санкт-Петербург, провести через Благовіщенськ. Долетів до Хэйхэ, переїхав через Амур на канатній дорозі, поїхав в аеропорт, там сів на самоліт і прилетів в условний Пітер або условну Москву. А ще з'явилося пояснення, чому проєкт не завершили раніше. Мовляв, компанія-ініціатор і інвестор зведення The Development поводилася безвідповідально. Але тепер, заявляє влада Амурської області, все інакше. Бо власник The Development змінився на більш надійного. У частини глядачів може з'явитися ряд логічних запитань. Для чого нам вся ця інформація? Де Амурська область із її китайським кордоном, а де Україна? Чому все це нас взагалі має цікавити? Відповідь насправді на поверхні. Якщо прикласти українською прізвище, ім'я та по батькові директора і водночас засновника The Development і задати точний пошук у Google, то єдиним, що він знайде, буде декларація Віктора Медведчука. А якщо пошукати ретельніше, можна вийти на структури його соратника Тараса Козака. Схеми неодноразово розповідали, що Тарас Козак і кум Путіна Віктор Медведчук давно товаришують родинами. Їх об'єднує політика, нині обоє входять у фракції ОПЗЖ. Бізнес та спільні перельоти в Росію. Вони з 2018 року мають спільну нафтовидобувну компанію, оформлену на дружин, телеведучу Оксану Марченко та цивільну дружину Тараса Козака Наталію Лавренюк. Ця компанія на пільгових умовах отримала від російської влади право освоювати одне з найбільших російських нафтових родовищ в Югрі. Дружина Медведчука успішно розбудовує російський бізнес. У минулорічній декларації Віктор Медведчук вказав 12 компаній, бенефіціарною власницею яких є Оксана Марченко. Це ж було вже. Для чого нам читати те, що ми вже чули? Окей, а от Тарас Козак офіційно декларував лише одну російську компанію. У його деклараціях з 2015 по 2018 роки фігурує «Добробут Інвест».
Це клон української компанії з такою ж назвою, що з'явився у російському реєстрі після анексії Криму. На Добробут Інвест за російськими законами зареєстрували земельну ділянку на півострові. І саме від Добробут Інвест тягнеться перша ниточка до амбітного проєкту першої російсько-китайської канатної дороги. Протягом 2016-2018 років, коли народний депутат України Тарас Козак вказував російську Добробут Інвест як свою власну, її директором був Олександр Євгенович Баримов, уродженець Білорусі, що отримав громадянство Росії у 2004-му. Цей же Олександр Баримов фігурує і в російських структурах родини соратника Козака Віктора Медведчука. Зокрема, Баримов є директором фірми «Нью-Йол», яка має частку «Югенерго». «Югенерго», відповідно до декларації Віктора Медведчука, контролює його дружина Оксана Марченко. Ця компанія входить в умовну нафтову групу компанії Медведчука в Росії. Є ще одна цікава обставина. Послуги з паркування автомобіля Баримова, за інформацією, отриманою з наших джерел, дотичних до російських операторів мобільного зв'язку, оплачувалися з телефону засновника іншої компанії Оксани Марченко – «Ренесанс». Знаєте, хто цей Олександр Баримов? Це директор і одноосібний власник компанії Z-Development, яка будує канатку через Амур. Ось він на зустрічі у кабінеті губернатора Амурської області Василя Орлова. Таким чином, схемам вдалося встановити, що директором і одноосібним власником компанії, яка займається зведенням транскордонної канатної дороги між Росією і Китаєм, є особа, яка фігурувала або фігурує у структурі російських компаній-членів ОПЗЖ – Віктора Медведчука та Тараса Козака. Але зв'язок Медведчука-Козака із будівництвом канатної дороги через Амур прослідковується не лише через Олександра Баримова, а й через рідного брата Віктора Медведчука – Сергія. Мой брат очень грамотный политик и очень грамотный юрист. Все, что он говорит, это чистая правда и реальные шаги для того, чтобы это воплотить в жизнь. Важливо зазначити, що крім Z-Development, у будівництві канатної дороги бере участь група компаній «Регіон». Місцева влада називає її головним інвестором зведення канатки. Логотипи групи під час церемонії, присвяченої старту будівництва, були всюди. Відповідно до звітності, регіон надає Z-девелопменту кредити через пов'язані структури ГК «Регіон» та управляючу компанію МКБ «Капітал». Група компанії «Регіон», як зазначено на її сайті, контролюється російським бізнесменом Сергієм Сударіковим, якого в російських ЗМІ називають близьким до Ігоря Сєчина, головного виконавчого директора нафтогазового гіганта «Роснефть» і давнього друга президента Росії Володимира Путіна. У листопаді минулого року російський «Інтерфакс» повідомив, що Сергій Медведчук бере участь в ухваленні рішень щодо розвитку ПАТ «Аптечна мережа 36.6». Крупним акціонером цієї компанії є Московський кредитний банк із концерну «Росіум», який тоді очолював Сергій Судариков. Крім цього, в «Росіумі» «Інтерфаксу» повідомили, що Сергія Медведчука призначено радником гендиректора концерну з інвестицій. Таким чином, як бачимо зі схеми, опосередковані зв'язки між Медведчуком і Козаком і будівництвом на Амурі можна прослідкувати не лише через Баримова і Z-Development, а й через інвестора ГК «Регіон» і брата Віктора Медведчука Сергія. Власник і директор Z-Development Олександр Баримов на наші повідомлення та дзвінки не відповів. У групі компаній «Регіон» у відповідь на наш запит зазначили, що бачать вигоду в будівництві через високий пасажиропотік – 1 мільйон на рік, а також перспективу отримати статус резидента особливої території Приамурська, що передбачає податкові пільги заради розвитку кооперації між Росією та Китаєм. Віктор Медведчук на питання про причетність його та соратників до зведення канатної дороги на Амурі відреагував так. У нас питання по будівництву канатної дороги на Амурі. У вас є там бізнес-інтерес чи немає? Ні, в мене немає. Просто ми виявили, що там фігурує такий Олександр Баримов, який був... Олександр? Баримов.
Євгенович. Я сказав, я не знаю, хто це. Фігурує в структурі Євгенерго і довгий час. Невже ви думаєте, що я знаю всіх сьогодні менеджерів тієї чи іншої структури, де моя сім'я або моя дружина є бенефіціаром? Ну, це ж... навіть ваші декларації є. Хто він? Олександр Баримов Євгенович. Баримов є в моїй декларації? Ну, подумайте, що ви зараз говорите. Ну, які можуть бути прізвища в моїй декларації? Там відбувався продаж акцій однієї з компаній. Я ще раз говорю, ну як може бути в декларації прізвище тієї чи іншої людини? Може таке бути. Ну, ви знаєте, я, наприклад, знаю, хто такий Зеленський, я знаю, хто такий Путін, да? Я знаю, хто такий Порошенко. Але хто такий Баримов, я не знаю. Зрозуміло. Дивіться, там ще Сергій, брат ваш, він має дотичність до групи компанії «Росіум» і групи компанії «Регіон». А що таке, яку дотичність він має, скажімо? Відповідно до повідомлень російського «Інтерфаксу», значить, Сергій Медведчук призначений радником гендиректора концерну, яким є Сергій Сударіков. Сергій Сударіков очолює групу «Регіон», яка інвестує в будівництво. Так, далі. Працює мій Сергій в такій структурі. Далі що? Таким чином ми бачимо, що директор Баримов... Дивіться, ви зразу кажете про те, що це ви бачите. Не ми, а ви бачите. Я такого не бачу. Ну, якщо людина працює менеджером якась, Баримов, якщо мій брат працює менеджером в якійсь структурі, то чому я повинен до цього мати якесь відношення? Скажіть, будь ласка, щоб я розумів. Ну, просто це дивне співпадіння. Дивіться, а чого це співпадіння? Це не співпадіння, є структура, де працює мій брат якимось менеджером, да? І отримує за це заробітну платню. Скажіть, будь ласка, а я при чому? І в цій же історії з канатною дорогою є Баримов, який є в структурі Югенерго. Дивіться, в моїй декларації нема Баримова. Є структури, і за ці структури я або моя дружина, як кінцевий бенефіціар, несе відповідальність. Це все до податкових органів. Я не знаю, хто такий Баримов. Я не знаю про канатну дорогу. Де? Де була канатна? Не знаю. Давайте підсумуємо. Стратегічно важливу для російської влади канатну дорогу із Росії в Китай довірили будувати компанії Z-Development, якою володіє Олександр Баримов. Він же директор фірми New Yol, що входить в структуру Югенерго. Відповідно до декларації Медведчука, це компанія його дружини Оксани Марченко, в якої із Баримовим, окрім цього, є інші фінансові взаємовідносини на значні суми. Цей же Баримов кілька років поспіль керував компанією близького соратника Медведчука Тараса Козака. Крім цього, Віктор Медведчук підтверджує, що його брат дійсно має причетність до групи компаній, які інвестують мільярди рублів в будівництво великого геополітичного проєкту канатної дороги між Росією та Китаєм. Але при цьому український політик, наближений до президента Російської Федерації Володимира Путіна, заявляє, що не в курсі того, чим його менеджери та члени родини займаються у Росії. Чи може так бути, на розсуд глядача? А поки ми готували це розслідування, з'ясувалося, що в Олександра Баримова на Амурі є ще одна компанія – Mildor Development. І ця компанія, як заявляє влада Амурської області, разом із групою компаній «Регіон» планує звести поруч із канатною дорогою готель та спортивно-культурний центр.